9 січня в Полтавському палаці Дозвілля Листопад з благословення високопреосвященнішого Филипа, митрополита Полтавського і Миргородського, відбувся традиційний різдвяний концерт. Як і минулого року, в рамках заходу пройшов благодійний ярмарок. Вихованці недільних шкіл Полтави разом із своїми наставниками пригощали гостей свята різноманітною випічкою, пропонували вироби власного виготовлення, сувеніри, ялинкові прикраси. І усе це не лише гарного настрою ради. На цих ярмарках діти наших воскресних шкіл роблять різні поробки, печуть пряники, коржики. Тобто таким своїм чином беруть участь в цьому благодійному дійстві. Це все продається на ярмарку, а гроші, які від цього виручаються, йдуть для допомоги онкохворих дітей міста Полтави. І це дуже важливо для дітей, тому що вони долучаються до добра, до того, що треба творити добро, треба допомагати ближнім, треба допомагати людям, які потребують тієї чи іншої допомоги. Гасло «Чужих дітей не буває», що об'єднало учасників дійства, напряму перегукується з євангельським закликом любові до ближнього. Це особливе бачення людських потреб, здатність до співчуття – це крок на зустріч добру. Якщо чесно, нас сюди привело поклик серця. І у нас в сім'ї була така проблема, у нас сестра захворіла раком крові 5 років назад. І слава Богу, з Божої допомоги вони перебороли цю біду. І розумієте, коли залишаюся один на один з цією проблемою, це просто не знаєш, куди бігти, куди йти, тому нам допомогли. І хочеться також частинку свого серця віддати другим діткам, тому що ця хвороба не дивиться ні на вік, ні на рід, зовсім ні на що. Для маленьких прихожан участь у ярмарку – справжня подія. Готувалися до нього з великим бажанням і віддачею. Проявляли не лише таланти, художні і рукодільні, але й сердечну налаштованість творити добро, відчувати живу приналежність до християнства. Мені доручили продавати вироби. Ну і як в тебе йшла торгівля сьогодні? Люди підходили, цікавилися? Люди підходили, цікавилися виробами. Також покупали дуже багато на благодійну допомогу онкохворим дітям. Це потрібно, щоб онкохворим дітям допомагати, наприклад, їм лікарства, апарати спеціальні купляти. У храмі ми пономарюємо, допомагаємо батюшки. Також нам дали на ярмарку доручення робити вироби онкохворим дітям. Ми розмальовували, пекли, допомагали. Робили невелику роботу, щоб допомогти дітям, такі самі, як ми, щоб вони могли займатися так само, як ми, ходити в нашому світі, дізнаватися більше, допомогти, вони ж наші брати, сестри. Випробування любові до ближнього вимагає праці, зусиль душевних. Але ж яка це нагорода для учасників ярмарку – усвідомлювати, що часточка твоєї праці, дару любові, здатна врятувати життя. Ми з великим натхненням чекали майже рік, щоб відбулася наступна ярмарка. Діти нашої недільної школи готувалися до цього завчасно. Напередодні навіть свята до святого Дня Святого Миколая. Вони робили листівочки, пряники. Я ні разу не вийшла з цієї ярмарки, не купивши своїм дітям подарунки. І таким чином я не тільки приношу додому подарунки, я допомагаю діткам, які цього дуже потребують. Отож, і перед концертом, і опісля гості листопаду могли долучитися до спільної допомоги онкохворим дітям. А знайти себе у цій добрій справі під силу кожному – ось поради від одного з організаторів. Щоб долучитися кудись вступати, зовсім не обов'язково. Головне, що потрібно мати це бажання, і добре серце, тому що насправді допомагати іншому – це легко. Ми дуже часто, буває, себе виправдовуємо, що я не маю там достатньо коштів або якихось статків, щоб комусь допомогти. А насправді дуже часто і не потрібно мати великих коштів, потрібно мати бажання і добре серце, і тоді все виходить. Завершилося свято Милосердя чудовим різдвяним концертом. Образ святого сімейства, подія приходу у світ земний Богонемовляти Христа – ось головні теми піснеспівів, колядок, поезії, що звучали того вечора. Усіх, хто на сцені і в залі, гортали теплі хвилі любові. Здавалося, святкувати зібралася одна велика родина.
в 21 столітті, мені здається, найбільша проблема – це роздрібленість. І питання навіть не в тому, що я зараз, можливо, говорю в тому числі про землю, про країни, про ситуацію в нашій країні, а навіть роздрібленість всередині кожної маленької родини. Це показує, мабуть, роздрібленість всередині самої людини. І от ми, як правильно Володика зазначив, ми об'єднуємось на ці дні. Ми цими днями стаємо чимось подібними одному цілому. Переможця пісенного конкурсу «Голос країни» протоієрея Олександра Клименка у Полтаві вже не вважають гостем. Він свій, рідний. Адже лише рідна по духу людина може так проникливо свідчити про різдвяну радість, єднати людські серця у спільному прагненні добра.